Коронавірус об'єднує. В Індії за згодою батьків новонароджену дівчинку назвали Корона. Ім'я придумав дядько малечі, пояснив, що COVID-19 надихнув суспільство вести колективну боротьбу із вірусом. Ця дитина, пишуть в індійській пресі, буде ніби символом єдності людей. Вірус, безсумнівно, небезпечний, але прищепив нам багато корисних звичок, зауважив родич новонародженої. Можна ставитися до цього як до курйозу, але можна і передбачити нову моду. Можливо, на нові імена, а краще б на нові звички. А в Україні поки що нові карантинні заходи. Про них далі. Кабінет міністрів оголосив режим надзвичайної ситуації по всій Україні терміном іще на 30 днів. Карантинні заходи таким чином триватимуть до 24 квітня. Надзвичайна ситуація дозволить посилити координацію всіх служб, що задіяні для запобігання поширення коронавірусу. Режим не передбачає втручання держави у справи приватних компаній чи обмеження прав і свобод громадян. Крім того, Кабмін підтримав ініціативу щодо призначення житлових субсидій громадянам, які втратили роботу під час карантину. Їм необхідно зареєструватися у службі зайнятості через онлайн-систему. В Україні станом на 10 ранку 25 березня маємо 113 випадків захворюваності на COVID-19. 29 нових зафіксували за останню добу. Перші випадки інфікування виявили у Запорізькій, Луганській, Одеській та Волинській областях. Уже четвертий летальний випадок у Тернопільській області. Пацієнтові було 68 років. 47-річний чоловік із підозрою на коронавірус помер в інфекційній лікарні Дніпра. До стаціонару його доставили ввечері 24 березня із Кам'янського у важкому стані. Лікарі діагностували пневмонію, боролися за його життя, проте не змогли врятувати. Результати обстеження очікують найближчим часом, тож говорити про смерть від коронавірусу наразі завчасно і некоректно. Тиждень тому чоловік повернувся із Єгипту, за медичною допомогою не звертався, медичного супроводу також не мав. Медики закликають українців, які повернулися з-за кордону, не ховатися, а самоізолюватися на 2 тижні і обов'язково звертатися до свого сімейного лікаря. Наразі в інфекційних лікарнях Кривого Рогу і Дніпра із підозрою на коронавірус перебувають 16 пацієнтів. Станом на 25 березня на Дніпропетровщині є лише 2 лабораторно підтверджені випадки захворювання. Цей щоденний супровід допомагає нам стежити за вашим здоров'ям. І повірте мені, якщо будуть якісь найменші ознаки того, що ваш стан ускладнюється, ми скеруємо вас на госпіталізацію, на якусь ще консультацію, ми розберемося. Це ж не завжди ознаки коронавірусної інфекції. Можливо, це нежить, головний біль, ви не можете владнати свій тиск, але ви щойно приїхали з-за кордону. Просто подзвоніть своєму лікареві.